група, знаєте, мені, я коли прочитала інформацію про цю групу, вона мені нагадала мультфільм «Чіп і Дейл поспішають на допомогу». Воно десь так і виглядає. Десь так є, так. Що ви робите? Ви скільки громад ви, по-перше, вже відвідали? Давайте я почну, напевно, з того, чому, власне, ця група появилася. Я до сьогодні також очолюю ініціативну групу, волонтерську групу, це є медико-психологічна допомога на Львівському вокзалі. Ця група, ці волонтери до сьогодні є, можливо, немає такого, як люди готові, раніше бачили в новинах великої кількості людей, але люди приїжджають. День це є два евакуаційних потяги. Люди приїжджають із звичними потягами. Хто читає сторінку голови, він бачить, що достатньо людей повертається. Повертається часом в різних станах. І перше, що є затребуване в людей, це є інформація. Це є інформація, що робити, куди робити, і вона тільки з кожним днем насправді ще більше загострюється. Тому запити, наші такі зустрічі, які були швидше в стінах ЛОДА, ми зрозуміли, що мало просто між собою про це говорити. Люди сьогодні знаходяться в такому стані, що вони вже не читають все, що на сторінках пишуться. Можна тисячу один раз якісь посилання робити, буклети робити, друкувати. Направду, люди втомлені і тут, втомлені в громадах, тому що відповідно, що ці люди, які ми говорили, так, це був Львів, велика частка людей, яка проживала, приїхала сюди до Львова. А все-таки більша частина також людей приїхала і в громади. Тому, власне, мета самої цієї групи, ми об'єдналися. Перша наша задача була – це виїхати в райони, зібрати керівників територіальних громад. Ми йшли від запитів, власне, самих запитань внутрішньопереміщених осіб. Їхнє запитання було, куди я можу віддати дитину, щось не так з медичним обслуговуванням, де я можу обстежитися, як я можу далі розраховувати на яку підтримку. І, власне, це були ті запитання. Ми можемо між собою дуже багато знати всіх відповідей, але якщо люди ставлять ні ті самі запитання, а ми на вокзалі їх чуємо, то ми розуміємо, що нам потрібно виїжджати, не просто насилати один той самий лист, а декілька листів, а, власне, проговорювати це в громадах. Наші перші виїзди, це були виїзди в травні. Наша група є достатньо, я би сказала, такою обізнаною і великою, тому що туди входить і департамент освіти, департамент охорони здоров'я. Тобто ті люди, які кожного дня в межах своїх повноважень дають відповіді на ці запитання. Тобто ви цих всіх спеціалістів збираєте і взяти з собою в район? Так. Керівників, спеціалістів? З нами їде Роман Андрес, директор департаменту соціального захисту. З нами їздить Ірина Гаврилюк, директор департаменту культури. З нами їздить заступник директора департаменту охорони здоров'я Володимир Чорній. З нами їздить представник департаменту освіти Леся Томаневич. З нами їздить, окрім цього всього, шпиталь Шептицького, це є наші партнери. З нами їздить людина, яку ви також знаєте, яку ми, власне, з минулого року почали долучати до інших робочих груп, це Орес Сувало, це координатор, власне, проєкту «Психічне здоров'я для України», яке сьогодні дуже затребуване, і всі дуже дивувалися минулого року, коли ми їздили в межах, власне, нашої групи «Твоє право на», і чому так багато говоримо про психічне здоров'я, а сьогодні, власне, про психічне здоров'я почали говорити дуже багато. Це є, власне, весь такий великий склад нашої робочої групи. Я думаю, з нами ще виїжджала весь травень Світлана Семчишин. І, власне, наші зустрічі, це були достатньо великі зустрічі, це були зустрічі, де були присутні головні лікарі, представники з релігійних спільнот, це були зустрічі, де були присутні керівники закладів освіти, де проживали ці люди, це були зустрічі, де були присутні представники культури, представники соціального захисту, заступники голів територіальної громади, які відповідають за освіту, соціальні питання, і заступники керівників районних, власне, цих адміністрацій. Це була така велика зустріч, десь приблизно на 4 часом години. Кожен з нас говорив ключові запитання, з якими ми бачимо, де є певні моменти, де не йде інформації. І також ми від них мали достатньо різних непростих запитань. Але запитання, власне, якщо говорити про освіту, це перший блок запитання, це було, власне, ми говорили про те, що діти мають піти до школи. Для нас було важливо, що діти, власне, які є в нас в громадах, тому що карантин, на жаль, почалася війна, і багато різного чуємо, так само, що діти не можуть більше навчатися в таких умовах. Можна скидати документи. Документи однозначно пішли від департаменту освіти, але зовсім інша справа, коли ти приходиш, починаєш проговорити. Тим паче, що в школах сьогодні живуть внутрішньопереміщені особи, і зараз є чітка задача, щоб школи, власне, в громадах шукали рішення. І тут
також такий певний виклик, як вони мають шукати ці рішення. А ви самих внутрішньо переміщених осіб також долучаєте до цих зустрічей? Вони присутні і можуть поставити? Власне, я зараз пройду, це вже друга частина, після наших виїздів, яка ми зрозуміли, що вона є дуже необхідною. Тобто на цих зустрічах, це були зустрічі 50-60 людей, це були власне, в межах району, представники з громади, де ми проговорювали блок, чому важливо, що школа має запрацювати, як би могло це виглядати. Часом було так, що самі вчителі говорили, ну ви ж розумієте, що у нас війна, ми не можемо, в нас живуть люди, а з боку стоять представники культури, кажуть, слухайте, я вас дуже прошу, у мене дитина 2 роки сидить в онлайні, це вже більше неможливо. І це так виглядало, що ми зібрали, власне, десь за довгий період, березень, квітень, коли перед тим ще був карантин, достатньо всі були по своїх, я би сказала, таких, знаєте, кумірках, зібрали всіх докупи, і нам треба реально між собою проговорювати, тому що освітяни мали десь запитання до медицини, тому що в них живуть люди, вони не можуть десь викликати швидку, тому що вони перевантажені, власне, сама служба перевантажена. І з боку стоять медики, що як ви не можете, ми ж можемо. Тобто це була площадка, коли ми почули реально, що відбувається, і це важливо було, власне, виїхати. Друге, що ми для себе після цього зрозуміли, важливість, насправді, цих моментів, що почала говорити освіта, все дуже добре, але скажіть, будь ласка, а куди ми маємо далі з тим всім рухатися? Більше того, ми зрозуміли після цих зустрічей, що є представники релігійних спільнот, які говорять, там у нас також живуть люди, ми собі прекрасно даємо раду абсолютно без всіх. І часом так було, що громада каже, ну, ми ніколи навіть церква не знали, що там живуть загалом хтось люди, і вони приймають, мені допомагають. Була ще в травні велика зустріч Максима Козицького з представниками релігійних спільнот, де ми проговорили всі моменти. Вони кажуть, ми готові насправді приймати так само далі, але в нас бракує фізично людей, в нас бракує того-то. І ми зрозуміли, що тут соціальний захист зустрічає достатньо представників від різних грантових програм, які готові допомагати гуманітарною допомогою, але кажуть, ми готові це робити, тільки скажіть, будь ласка, куди? Ми виїжджаємо в громади, і ми розуміємо, що часом картина, яку ми маємо, і по факту вона трішки часом відрізняється. Тому друга частина наших зустрічей, це почалася з того, що ми зараз, ми були минулого тижня, це вже стратегічні такі зустрічі в Новоярській громаді. Цієї п'ятниці ми їдемо в Старий Самбір, а після цього ми будемо рухатися в Дрогобицький район. Ми будемо виокремлювати, власне, ті громади, які, де більше все-таки проживають, власне, в закладах освіти, де є релігійна спільнота, яка готова долучатися. Якщо взяти, до прикладу, Новоярську громаду, це було також десь приблизно 50 учасників, це були представники бізнесу, це була стратегічна сесія з представниками релігійних спільнот, з освітянами, соціальним захистом. Напевно, цей інструмент – це інструмент комунікації, інструмент, який дає можливість проговорити всі точки болю, які сьогодні, з якими ми всі між собою зустрілися, і напрацювати десь 3-4 таких важливих напрями, з якими треба працювати в громаді. Перш за все, це комунікативна площадка між собою, де би могли прийти, власне, представники внутрішньопереміщених осіб або люди, які приймають внутрішньопереміщених осіб, і в одному місці – зрозуміти всю інформацію для себе, тому що вона є виокремлена. Освіта має своє, охорона здоров'я має своє, той знаходиться за тою адресою, той знаходиться за тою адресою. А людина, яка приїжджає, не завжди розуміє, по яких адресах вона отак по колу має ходити. Другий напрямок? Другий напрямок – це є психічне здоров'я. Ми про нього багато говорили минулого року, громади почали говорити про те, що реально ми втомлені, ми не завжди розуміємо, як ми маємо вирішити ситуацію, повертається достатньо військових. Це не ті люди, яких ми бачили до цього моменту. Ми не знаємо, як ми маємо реагувати, як ми маємо працювати. Ми зрозуміли, насправді ми про це багато говорили і до цього моменту. Якщо взяти навіть приміняння вокзалу, то в мене вибудована служба медики-психолог. Та? І психологи працюють як з волонтерами. Точно так само мають вибудовану ситуацію, як працювати в кризових умовах на вокзалі. І навіть ті волонтери, які з нами вже є 3 місяці, дуже часто користуються послугами тих самих психологів. Цього немає насправді в громадах. І часом на того практичного психолога, чесно кажучи, все навішали. Навіть те, що йому не властиве по його освіті, по його спеціалізації. Тому що робота з травмами, робота з втратами, робота по іншому напрямку, це не його, і насправді він не має цих спеціалізованих знань. Ну і ви згадали ще третій, четвертий. Я зараз, якщо можна, скажу, чому в нас вийшло ще 3 цільові аудиторії: практичні психологи, соціальні працівники, лікарі первинної ланки, керівники закладів, де проживають ці люди. Це ті люди, які сьогодні насправді, коли ми почали поговорити, що таке стрес, які в них можуть бути симптоми, і люди сидять, кажуть, тут у нас виявляється стрес.
Тобто це так просто не лікується таблеткою. І коли ми почали говорити з керівниками громад, і сьогодні вже телефонуються мені керівники громади, каже, я вас дуже прошу, скеруйте якихось фахівців, тому що мені розходиться в наших працівниках. Я розумію, вони на межі. І третій напрямок, це є, власне, напрямок, який появився сьогодні також за результатами наших зустрічей. Це якісь певні такі культурні заходи, які би могли бути в громаді. І тому з нами також є присутній директор департаменту культури Ірина Гаврилюк. І коли вона тільки виїжджала, всі думають, війна, яка там культура. А насправді культура сьогодні, як ніколи, дуже важлива. І, власне, в рамках цих груп вони починають напрацьовувати, дуже часто лунає, там вони не знають нас, та вони не знають нас, та вони не розуміють, що ми це робимо. Та ми це всі разом Україна. Це виявляється, ми один одного до кінця не завжди знаємо. Ну, як мінімум, громади проводять якісь благодійні заходи. У вас якісь проекти в громадах? Ви вже кілька громад відвідали, вразили за цікавістю? Я вам скажу одну річ. Я подивилася, що на сьогодні, я вам сказала, що вразили. Я думаю, що вони будуть більш-менш між собою схожими. Ще одна річ, я сьогодні мала просто брифінг, він також народився з результатами виїзду в громаду. Нема чогось такого готового, бо коли ми виїжджали в райони і збирали, громади звикли до того, що має бути готова інструкція. Кажу, друзі, інструкція, такої інструкції немає. Ви всі маєте між собою десь більш-менш однакові виклики, але рішення будете народжувати на сьогодні, власне, самостійно в дискусіях. Немає тої інструкції, яку візьме на себе сьогодні хтось один відповідальність, як ви маєте справді вчинити, вести переговори, комунікувати. Ви маєте мати певні навички. Тому ще один напрям, який насправді народився, ми сьогодні виходили на брифінг, це була соціальна підтримка, тому що з'ясувалося, що люди, які супроводжують цих людей. А в нас на Львівщині, за офіційними даними, є 30 тисяч людей пенсійного віку, це багато, які приїхали, власне, сюди. Я не є, а приїхали сюди, та і офіційно зареєстрованих. Та. І в нас є близько 10 тисяч людей, яких офіційно зареєстровані, вказали, що вони, власне, мають інвалідність, тобто люди з інвалідністю. Ми розуміємо, що кількість тих людей є значно більшою. І коли ми говорили навіть з релігійними спільнотами, мали зустрічі, вони кажуть, ми би готові, насправді, можливо, і супроводжувати. Але в нас немає тої кількості людей, яка би могла цих людей доглядати. Бо це приїжджають люди, які потребують довшого догляду, мова йде не про місяць, не про два місяці. І в рамках наших виїздів до нас долучилася ж така Олександра Янович, яка має відношення швидше до медичного бізнесу, але має свою активність, яка допомагала і допомагає під час війни при Унівській лаврі, яка каже, ти розумієш, каже, якщо б я зараз там не допомогла йому організаційно, вони б що зробили оцю частинку. Коли ми почали з ними будувати це як систему, в них проживало там більше 100 людей. І те, що вони проживали, насправді знали виключно декілька людей. Каже, ми там під'їжджали часом до вокзалу, забирали цих людей і просто в себе допомагали, розміщали. Церква, насправді, це дуже добра системна організація. І вона каже, якщо б ми зараз допомогли навіть цим людям, які живуть при церквах, дали певні знання, навіть десь підтримку, можливо, десь би долучилися ті люди, які є, можливо, самотні, бо мають певні, можливо, десь можливості не можуть доглядати, але готові підтримати інших людей, то в нас народився в рамках цього і робочої групи ще один напрямок, називається соціальна відповідальність. І от, власне, я сьогодні мала ще зранку зустріч з ректором Католицького університету. З ректором УКУ, власне, Католицького університету. Це є добра практика європейська, насправді. Вона є нормальною. Нам треба говорити про те, що цю категорію людей хтось має доглядати, бо всі привикли, у нас у Львові є всього-навсього три, можливо, добре, що є тільки три геріатричних центри. І відповідно, що якщо ми говоримо про таку кількість людей, то ці люди в будь-якому випадку кудись мають далі йти. І якщо є ті локації, які можуть розміщати, але бракує людей з певними знаннями, з певною підтримкою, то ми також сьогодні цей напрямок зачепили. Тобто, розумієте, тут такий процес, у нас немає нікого з нас. Він буде безперервний. Ви ще далі будете їздити, то більше буде народжуватись проблем і ідей. Немає того такого якоїсь одної людини, яка би могла зразу сказати, треба тільки ці пункти пройти. Ми всі чітко десь для себе розуміли, що мають бути знання по психічному здоров'ю. Нам важливо сьогодні запустити ряд тренерів, психологів, але тренерів, власне, які би могли попрацювати в громадах з зазначеною категорією. На сьогодні десь грантові програми допомагають і супроводжують
так само психологів, але насправді їх є недостатня кількість. Ще один напрям, який так само він народився, і я дуже вдячна, це шпиталь Шептицького. Є мобільні бригади, власне, які виїжджають в громади і обстежують людей, і надають першу медичну допомогу, а часом і відвозять в лікарню. Так, щоб ви розуміли, в тиждень вони охоплюють близько 4000 людей. До них так само ще одна статистика, це ЮНІСЕФ, вони більше працюють з дітьми і з жінками. Це дуже важливо, але якщо не декларувати ці потреби, то відповідно воно і не народжується само. І ми також є в синергії між собою, тому що вони вже коли виїжджають, і отець Андрій Логін, виїжджаючи з нами на стратегічні сесії, на робочі зустрічі, розуміючи реальні потреби, йому легше скеровувати, так само координувати і говорити з донорами, які кажуть, слухай, ну я реально в громаді бачив, там є потреба. І це перетворилося на певну таку систему. Чи це для громади допомога? Однозначно. Тому що якщо людина отримала вчасну медичну допомогу, ми розуміємо, що це є можливість навіть зменшити тих людей, які потраплять потім на довше лікування в самих лікарнях. І наостанок, якщо громада хоче до себе запросити групу таку робочу, вона має такий інструмент, щоб звернутися до куди? Вона має інструмент, насправді. Вони мають мейл, медико-психосоціальна допомога. Він завжди є зазначений на всіх наших постах. Ми так само залишимо вам цю інформацію. Вони можуть написати мені на Фейсбук-сторінці або насправді в Телеграмі. Я реагую абсолютно на ці коментарі. Зрештою, вони можуть звернутися до будь-якого члена робочої групи, тому що ми між собою комунікуємо практично щодня і виїжджаємо до сьогодні щодня великою групою, тому що для кожного з нас, хто виїжджає, це є часом можливість навіть побачити ту реальність з іншої сторони, щоб спільно сьогодні шукати ті рішення, які ми сьогодні отримали разом. Для того, щоб знати, куди писати, я нагадаю, із нами була в цій частині програми Галина Бордун, голова робочої групи із медико-психосоціальної допомоги в громадах Львівщини, радниця голови обласної військової адміністрації. Дякуємо вам за розмову. Дякую. І хай вам там щастить в громадах. Слава Україні! Героям слава!